Хмельничанин Володимир Ковальчук 7 років колекціонує ретроавтівки. Деякі екземпляри чоловікові дарують, таких вже 10. Деякі купує за власний кошт. Володимир розповів, з чого все починалося. Це був автомобіль «Москвіч 401». Зайшли по об'яві, і він сам він родом, сам він зареєстрований як в Донецькому, в місті Донецьк, а ми його забирали з Вінницької області, місто Бар. Наймолодше авто у колекції 1997 року випуску. Це Форд, а найстарішій машині вже 81 рік. Найстарша, мабуть, вона і є найцінніша, це Opel Olympia 1939 року випуску. Німецький виробник. Вона унікальна тим, що, мабуть, вже і в Хмельницькій області такої моделі ми не знайдемо. А ціна вона тим, що вона дійсно від неї вся начинка від заводу виробника ще з тих часів. У цьому приміщенні у травні цього року мав відкритися перший на Хмельниччині музей ретроавтомобілів. Проте через карантин ремонтні роботи тут призупинили, а відкриття музею перенесли на невизначений термін. Створити музей ретроавтомобілів – це мрія, ділиться чоловік. Ми розпочали збирати дані автомобілі для того, щоб в майбутньому в місті Хмельницькому створити музей. Щоб як і в інших містах, і щоб на прикладі музеї бачити, як розвивався український автопром. Ми цього року нічого не можемо зробити, і, мабуть, не встигнемо зробити. Всього у колекції налічується 64 автомобіля та 40 байків. Це автомобілі 50-60-х років українського та закордонного виробництва – Німеччина, Чехія, Польща. Які саме, розповідає автолюбитель. У нас Вартбург німецький, Страбант німецький, як музейні екземпляри. Є польська Варшавянка, є російські Побєди. Все з часів Радянського Союзу. Є ГАЗ-21 «Волги», є ГАЗ-69, 4 моделі. І також запорожці, москвичі. Відколи розпочався карантин, реставрацію авто призупинили. Щорічний пробіг містом на ретроавто також перенесли. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.